Далі поговоримо ми про справи з платіжками і з тарифами. Сподіваюсь, що ми зараз зможемо поставити остаточну крапку з усіма маніпуляціями і інформаціями на цій темі, оскільки пояснюю, що ще на початку великого вторгнення і пізніше уряд фактично заборонив змінювати тарифи, гарантувавши громадянам, що цифри у платіжках не зменшаться. Я не буду зараз говорити, наскільки це правильно чи неправильно, це факт. Але єдине, що ми маємо всі розуміти, що нічого безкоштовно ні звідки не береться. Все має свою ціну, особливо коли наша енергетична система, мережі постійно обстрілюються і атакуються, і знищуються. Десь гроші на відновлення мають взятися. Оце ми далі обговоримо. Також поговоримо ми про ситуацію безпосередньо з самим світлом, оскільки Київ, наприклад, повернувся до вимкнень світла через похолодання, зниження температури. Вже офіційно про це повідомила Київська міська державна адміністрація. Далі про це і не тільки ми говоримо. Христина Нино, експертка з питань житлово-комунальної галузі. Христина, мої вітання вам. Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи мали ми якесь полегшення і чи сиділи ми світлом на свята, а тепер повертаємося до того графіку, який був у грудні, коли треба вдивлятися в самі безпосередні графіки і очікувати аварійних відключень, тобто будь-коли. Що скажете? Ну, на свята, на щастя, ми майже всі були з електрикою. Так, дійсно, на вихідних вже почали, принаймні, в столиці масово вимикати, ну, в неділю, наприклад, лівий берег. Потім в понеділок вже додався правий берег. Ну, і, звісно, треба дивитися графіки. Чому? Тому що зараз температура понижується. Ну, до кінця тижня очікується трошки покращення температури в плані того, що стане тепліше. І, в принципі, всі електричні прилади, якими намагаються обігріти свої помешкання люди, почнуть менше вмикати. Ну, і не забуваємо про тих, якщо, наприклад, у багатоповерхівках все підв'язано на електрику, це електроплити на приготування їжі і опалення так само системи. Вони пов'язані з наявністю електричної енергії. То ті, у кого є централізоване опалення, да, от у кого гарячі батареї не пов'язано з електрикою, то тим, в принципі, трошки спокійніше в цьому плані. От я якраз той, в кого батарея шпарить нормально у квартирі, та й так, що у мене аж вазон здох від близькості до цієї батареї. Але, слава Богу, є регулятор. Тому я сподіваюся, що я якусь користь приношу, не використовуючи якісь додаткові обігрівачі. Температура на зали, я так розумію, що якраз і впливає безпосередньо на рівень споживання, на відключення. І тут ще можуть наскластись нові атаки російські, які можуть трапитися. Звісно, вже, ну, скажімо так, довго було тихо, тому... Ну, всі готові. Принаймні, всі, кого я знаю, абсолютно адекватно реагують і знають, що будь-якої миті можуть застосовуватись екстрені відключення. Ну, і планові, скажімо так, уже можна навіть не дивитися. В принципі, люди у нас вже пристосувалися, винайшли купу способів. Слава Богу, генератори вже трошки подешевшали. І один великий в Україні банк запустив програму для бізнесу кредитування під 0% на купівлю генераторів, павербанків, навіть стерлінків. Ну, якщо комусь цікаво, може загуглити. В принципі, ну, нормальна пропозиція, але це діє лише для бізнесу. Багато поверхівок закупили генератори, щоб забезпечити життєдіяльність свого будинку на випадок або екстреного, або, там, скажімо, аварійного якогось відключення. Багато хто понакупав там різних перехідників, трансформаторів, ну, все, що може бути. От є деякі житлові комплекси, у яких завжди щось там горить в тепешці, і вони це просто закупили, ну, там по 50, в кількості 50-100 штук, щоб воно вже було. Просто, щоб сходити, поміняти і не чекати, скажімо так, аварійну якусь бригаду ДТЕКовську. Я якось опустив цей момент. Справді техніка подешевшала? Генератори, там, повербанки, оці? Генератори подешевшали. Ну, ті, які коштували там 60-70 тисяч, зараз ми їх можемо знайти вже і за 40, і за 50. Ті, які були там по 45-50, вже купували, от на громади купували по 33, по 34. А, до речі, вже я ж...
Я помітив, знаєте, що для мене показник був це оці портативні туристичні плитки. Пам'ятаєте, який фурор був десь листопад? Їх ж неможливо ніде було купити. Вони там влітку коштували 400 гривень, ці з Польщі, якісь там Kitchen, щось там Pro, якесь чи інше. А потім тут у нас перепродували їх ледь не по 3000. Я згадав, що десь тиждень тому я бачив в супермаркеті. Звичайно, може ці плитки, десь там більше 1000 гривень вони коштують. Мабуть, це теж якийсь певний показник, що попит спав, відповідно, і вони з'явилися вже якісь партії нові. Так, але подорожчали зарядні пристрої для акумуляторів. Оце подорожчало вдвічі, а то і втричі. Не одне, так інше називається. Ну, менше з тим. Якщо говорити про відключення світла, то дуже багато останніми тижнями говорилось про різноманітні перевірки обленерго, зокрема, Нацкомісія, що регулює ринок компослуг, теж казала про те, що є певні ініціативи урядові. Мене це дуже насторожує, насправді. Я дуже скептично і не дуже добре налаштований до цих перевірок і, в принципі, до цих скарг на відключення. Але все-таки ваша думка, чи дали вони якийсь ефект і чи справді були якісь причини, аби скаржитися, бо ми знаємо комічні, ледь не анекдотичні історії, наприклад, з Тернополя, де там один будинок на інший, ледь не щодня писав якісь писульки. Ну, це вже це занадто. Скажу так, скажу зі свого досвіду, після масованої ракетної атаки, я особисто, мій будинок, мої, ну, три сусідніх поруч будинки просиділи 6 діб без світла. До тих пір, поки я вже не знайшла той чатик, який я рекомендувала всім головам ОСББ, який створив ДТЕК, там, де оперативно приймаються рішення, ну, в плані того, що туди звертаються або голови ОСББ, або керуючі компанії з номером ТПшки і пишуть, ось, що у нас відсутнє світло. І вони вже або оформлюють аварійну заявку, виїжджають на місце, або дивляться, що там, чи це планове, чи це екстрене відключення і так далі. Тобто, ось цей чатик телеграмний, він дуже допоміг в цьому сенсі, що просто у нас там згоріли запобіжники, і про це ніхто не знав. Тому що на ДТЕК якогось фідбеку, коли лишали заявки, не було. Телефонували в ЖЕК, вони кажуть, звертайтесь до ДТЕКу, ми нічого не знаємо, а електрик ЖЕКівський взагалі не знав, до якої ТПшки ми під'єднані. Ось, і тут це спрацювало. І спрацював так само Фейсбук. Представники ДТЕКа вибачились про цю ситуацію, створили аварійну заявку, буквально за 4 години відновили електропостачання. І багато людей не знає, що з цим робити. А, нехай мої сусіди поскаржаться, хоча сусідів ніхто не скаржився, всі чомусь розраховують на те, що інші сусіди поскаржаться. І вже після оголошення ось цієї перевірки реально розгрузився трошки і сайт, куди можна писати про те, що у вас відсутня електрична енергія. І плюс в Києві три було випадки, коли працівники ЖЕКу самостійно ходили вручну, вимикали світло на 5-6 годин для будинків, які взагалі не було в переліку, ну, проти них порушено, скажімо так, їм винесена догана і порушено там своя процедура є в цьому плані по покаранню. Ну, я думаю, що працівникам там було оголошено як мінімум догану, ну, вплоть до звільнення, але зараз ніхто нікого не звільняє, тому що у нас електрики і енергетики на вагу золота на сьогоднішній день. Але перевірки проходять, і якщо люди бачать, що дійсно їх немає в переліку і не застосовуються екстрені відключення, нехай вони звертаються. Тому що якщо люди активними не будуть проявляти свою активну громадянську позицію, то нічого не буде змінюватися. Не треба лишати на той випадок, коли, розумієте, зараз абсолютно всім комісіям, всім енергетикам не до таких ось перевірок безпідставних. Їм важливіше відновлювати те, що знищено, і лагодити те, що знищено. І тут уже просто на відповідальних громадян на їхню активну позицію і залучення їх до цього процесу, ось тут воно працюватиме, звісно, добре. Але потрібно бути добросовісним, не злорадствувати, тобто, що у сусіда є світло, а у мене немає, а дійсно критично мислити і виходити з об'єктивних реалій сьогодення. Відповідайте, будь ласка, за свій будинок. От якщо в вашому будинку немає світла, от тоді і починаєте скаржитись. А якщо просто злорадство, ну, це ні до чого хорошого не приведе. Як то кажуть, плюсика в карму не буде.
Або думати головою, а не чимось іншим, як це зробили в Києві, коли нема світла у будинку, значить піду перекрию трамвайні колії, бо що там трамваї їздять на світлі. Теж велике питання до методів дії. Є все цивілізоване. Тарифи. Хочу про них поговорити, бо якась дуже дивна, заплутана детективна історія трапилася з тарифами на воду. Перед Новим роком, буквально за день чи за два, Нацкомісія, що регулює ринок компослуг, по суті змінила цей тариф. Там було певне підвищення. Не коментували вони взагалі цю подію, своє рішення. Через кілька днів виявилося, що вже скасували. Так що буде з водою в новому році? Будемо більше платити чи ні? Ну, поки що у нас тарифи лишаються діючими, які були. Тобто після того, що вони прийняли, вони скасували. І аргументували це тим, що хтось щось неправильно зрозумів, ну, члени комісії. Тому що були і повітряні тривоги, і відсутність електроенергії. Тобто, ну, чи не змогли домовитись, чи побоялися, скажімо так, якихось соціальних коливань, це лишається питанням відкритим. На сьогоднішній день тарифи на холодне водопостачання, водовідведення лишаються діючими. Там, де є можливість в бюджетах, то, ну і в принципі у нас водопостачальні компанії, вони є комунальними, то там у них є взаєморозрахунки і вони компенсують ось ту різницю. Чому? Тому що коли ми говоримо про пошкодження критичних об'єктів критичної інфраструктури, це не лише стосується пошкоджень електростанцій, ГЕСів, ТЕЦів і так далі. Тут так само у нас і страждає водопостачання. Чому? Тому що будь-яке аварійне відключення електропостачання призводить до того, що і застосовуються аварійні відключення на насосних станціях, потім відбувається поновлення водопостачання, заново поновлення абсолютно всіх ось цих водопостачальних процесів, скажімо так. Буває, що десь там забули вимкнути щось і погорів насос. Насоси в запасі є, але це додаткові витрати. Тобто це все, воно лягає, ну скажімо так, на плечі побутових споживачів по факту. Ну воно так і мало би бути, і ми б це відчули в дорожчаннях, платіжках. Але, в принципі, абсолютно всі адекватні мери міст України, вони намагаються не підвищувати градус такої соціальної напруги і компенсувати все за рахунок місцевого бюджету. Ну, вони розуміють, що будь-яке подорожчання в платіжках для населення буде провокувати соціальне невдоволення. Ну, це по факту так і є, але потрібно ще не забувати про те, що у нас є величезні борги за спожиті комунальні послуги. І, очевидно, вони збільшуватимуться, ці борги, судячи з ситуації. Ну, Держстат зараз закрит, ми не можемо об'єктивно, але за попередніми підрахунками, ну, скоро досягнемо результатів, які мали на станом на 1 лютого 2022 року. Ну, ще трошки по сезону, до кінця опалювального сезону. Ну, маємо, що маємо, це таке. Тарифи на світло, не вартість кіловат-години зміниться, зміниться тариф на розподіл, наскільки я зрозумів, бо там така математика. І диспетчеризацію. Тариф на розподіл і диспетчеризацію, але... Розкажіть одним словом, власне, що зміниться і наскільки? Так, для населення нічого не змінюється. До 1 травня 2023 року діють тарифи гривня 44, гривня 68, як і було. Єдине, це для бізнесу відбувається незначне підвищення. А чому незначне? Тому що для деяких регіонів там підвищення буквально на 3 копійки, ну а для деяких є їх 4 рази. Тому тут, якщо брати середнє, то по диспетчеризації це підвищення в 4 рази, але це на всьому об'ємі буде не надто значна цифра. Ну, скажімо, там немає такого, що платили 10 гривень і будуть платити 150 гривень. Ні, такого немає. А тариф на розподіл змінюється, ну, майже в 1,5 рази, в залежності від постачальника. Чому? Тому що тарифи були діючими ще до початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, з постійними ракетними обстрілами і з свідомим знищенням нашої інфраструктури у нас екстрено вигадують, в принципі, і правильно роблять, що шукають нові шляхи підключення і постачання електричної енергії. Ну, якщо, скажімо, там один регіон
йому електрична енергія, до прикладу, постачалася з Полтавської області, то зараз це може відбуватися, наприклад, з Івано-Франківською чи Львівською. Ну, неважливо. Тобто, і ось це все додаткові витрати. Їх треба враховувати. Що буде для побутових споживачів в цьому випадку? Це підвищення вартості товарів і послуг. Тобто ми це відчуємо трошки на цінниках магазина. Ось це є прикро, але це об'єктивна реальність. Сказати, що там щось лишиться без змін, ні, наш бізнес завжди реагує, реагує, враховуючи всі ризики, враховуючи те, що вони вже втратили, і вони цього, як то скажуть, моменту не пропустять. Вони будуть цим, в принципі, і мотивувати підвищення вартості товарів і послуг. Єдине, тут є хороший позитивний момент, це для тих, хто виробляє зелену енергетику. Для них це буде плюсом. А даруйте за такі... Їм тут нічого не підвищили. Вислів, а вони залишилися після тих атак на півдні, на сонячні станції, на все інше? Ну, трошки лишилися. Ми не говоримо про ті величезні, ми говоримо про більш такі стартапи, ентузіастів, ті, хто дійсно вірить і підтримує, і робить це не за для отримання прибутку, а дійсно відповідально ставиться до свого життя і до навколишнього середовища. На жаль, такі реалії. Укренерго тільки-но повідомило інформацію, зведення такі, знаєте, з полів станом на 10 ранку. Кажуть, що споживання світла підвищилося, дефіцит є, навіть вночі. І до всіх областей доведені ліміти, тобто скільки вони можуть використати за добу. І в багатьох регіонах вже ці ліміти перевищені і є аварійні відключення. Також в Укренерго кажуть, що значна частина генерації, тобто підприємств, які виробляють світло, вони не працюють. Зокрема, мовиться про Запорізьку атомну станцію, яка в окупації. І якби вона працювала, а це найбільша АЕС в Європі, то ми би могли покрити повністю потребу в електроенергії. Ось такі от зведення. До речі, якщо згадувати Запорізьку атомну станцію, і по суті там російські енергетики ж працюють разом з московськими військами з перших днів окупації цієї атомної станції. І ми вчора досліджували тему, наскільки активно співпрацює російська армія з російськими енергетиками, їхніми фахівцями. Укренерго, зокрема, про це теж каже, про те, що по суті енергетики російські, вони як коригувальники для вогню. Там бомблення України. Чи погоджуєтеся з цим? На жаль, так. Чому? Тому що дуже багато у нас ще таких, скажімо, спящих колаборантів, які вичікують свого часу. Ось всі пам'ятають, як у Львові затримали коригувальника. І таких ще дуже-дуже, на жаль, багато. І я тут покладаюся на дійсно ефективну роботу правоохоронних органів, що вони так само і вичікують, і не вичікують, і виявляють таких колаборантів. І ну, в цьому випадку я навіть боюся припустити, яка б була справедливе покарання для них. Тому що це не люди. Ви кажете про колаборантів, які тут, а я кажу, зокрема, про енергетиків російських безпосередників Росії. Так вони ж аналогічно є. Тому що всі мережі у нас будувалися спільно з ними за радянських часів. Вони знають всі системи, де вони розміщені, як вони працюють і так далі. Тобто, ну, тут я можу, в принципі, поставити такий знак рівняння. Чому? Тому що всі колаборанти, які лишаються на території України, і активні, і ті, які є сплячими, вони безпосередньо і є російськими енергетиками, які в цій сфері дуже давно, роками, і ну, більше 30 років точно вони працюють. Я не можу сказати, що там молоді енергетики, які випустилися рік тому з вузу і пішли працювати на атомну електростанцію, безпосередньо були завербовані ще, коли їм було 5 років, пішли в школу, потім навчалися і почали одразу зливати інформацію. Хоча такі випадки є, які просто спокусилися на якусь певну суму коштів.
І остання тема, власне, цікавить, як ми проходимо цей опалювальний сезон. Я розумію, що цифр офіційних немає, там, наскільки я зрозумів, по запасах газу і всього іншого. Наскільки ми впевнено зараз стоїмо на ногах в період опалювального сезону і наскільки посприяла ця тепла погода, яка була ще до останніх днів? Знаєте, кажуть, Бог, напевно, Україну береже. І в грудні місяці таку плюсову температуру мати – це дуже величезне благо. З приводу того, як проходить опалювальний сезон, тут двояко можна розцінити. Чому? Тому що якщо б у нас не було військових дій і воєнних обстрілів, то ми б пройшли його нормально, спокійно. Ну, з можливими там якимись перебоями в частині поривів якихось теплотрас. А що стосується того, як на сьогоднішній день можна оцінити це, то можна навіть поставити таку добре, знаєте, добре плюс. Чому добре плюс? Тому що навіть якщо в якомусь будинку відсутнє опалення через порив теплотраси, комунальники дуже оперативно на це реагують, з тендерами, без тендерів, починають розриття, ремонт робіт, одразу це все закопують і максимально в стислі терміни, не так як раніше там розтягували на місяць-два, розкопали, потім місяць пройшов, почали щось замінювати, потім ще місяць, щоб закупати ту теплотрасу. Ні, дуже оперативно, в стислі терміни. Жодного випадку от ні на нашу громадську організацію, ні на спілку не надходило повідомлень про те, що ось тут розриття і протягом тривалого часу не виконують ремонтні роботи. Навпаки, всі хвалять, навіть я особисто біля мого будинку хвалила те, що дуже оперативно зробили ремонт теплотраси. По запасам газу, по постійним відключенням, коли вимикають електрику там або перестають надавати водопостачання, є випадки, коли і припиняють подачу централізованого опалення. Пані Христина, хвилинка залишається, якщо можна завершення, будь ласка. Так, ну на завершення, в принципі, добре з плюсиком. Не відмінно, але добре. Ну, враховуючи абсолютно всі реалії, які є на сьогоднішній день.